Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і починаємо ми наш випуск трагедії на військовому полігоні. Під Миколаєм під час навчань загинув десантник. Про це йдеться в офіційному повідомленні 79-ї окремо десантної штурмової бригади ВДВ Збройних сил України. Далі цитую. На полігоні широкий лан під час проведення тактичних навчань з бойовою стрільбою внаслідок порушення заходів безпеки загинув військовослужбовець 79-ї окремо десантно-штурмової бригади ВДВ Збройних сил України старшина Шпинда Руслан Михайлович. За фактом загибелі військовослужбовця розпочато спеціальне розслідування. Командування високомобільних десантних військ та військової частини висловлюють співчуття рідним та близьким загиблого десантника. У Миколаєві сьогодні вшанували пам'ять загиблих десантників під Зеленопілля. 3 роки тому новина про удар російської артилерії шокувала українців. Саме там, на Луганщині, у 2014 році дислокувалася 79-та окрема десантно-штурмова бригада. Сьогодні на території військової частини відбувся траурний мітинг. Бойові побратими, волонтери, чиновники та прості містяни згадували полеглих героїв. Десятки загиблих, близько сотні поранених – наслідки фатальної трагедії під Зеленопіллям. Того дня о 4-й ранку російські війська з 80 ракет обстріляли табір українських силовиків. Горіла техніка, отримували поранення наші військовослужбовці. А 9 найкращих наших військовослужбовців заплатили саме дороге, що є в житті – це життя. Це ваші сини. Це ваші чоловіки, це ваші татусі. Володимир Грищенко серед тих, кому пощастило залишитись живим. Втім, наслідки трагедії неминучі. Чоловік отримав серйозне поранення ноги. Ділиться, тієї ночі не забуде ніколи. Все осколками вирвало м'ясо, поламало кості. Відправили спочатку мене на Дніпр. Там зробили перевалочну базу, мені просто закрили артерії вени, щоб я не свій кров до кінця вже. І одразу ж відправили на Київ, київський госпіталь. Мене там прийняли врачі, зробили мені в Києві 20 операцій. Повністю сложили мені ногу. Вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання та покладанням квітів. Ми маємо 3-й рік боротьби за нашу незалежність і сподіваюся, що сьогодні кожен державний службовець, який виконує своє бойове, я вважаю, завдання по розбудові держави, повинен згадувати про всіх загиблих хлопців, що вони пали надарма, вони пали за нашу державу. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу у зоні проведення антитерористичної операції бойовики 22 рази порушили режим перемир'я. Активні провокації ворога зафіксували ввечері і вночі. Найбільша кількість обстрілів по позиціях українських військовослужбовців відбулась на Маріупольському напрямку – понад 12. Внаслідок підриву у селищі Станиця Луганська загинув один український воїн. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Бойовики з гранатометів обстріляли Новомихайлівку та Березове. Сталося це надвечір понеділка. А по Широкому вночі били з великокаліберних кулеметів та озброєння БМП. Також дісталось Толаківці та Мар'їнці. Спочатку починають прощупувати з такої зброї, стрілкової зброї. Потім нам приходиться відповісти на цю зброю. Вони підганяють техніку БМП. Починає БМП прочисувати, подавляти позиції, всі позиції, наші вогневі позиції. Після вогневих позицій починає бити міномет. Після міномета підключається вже АГС з 3 точок. БМП працює з 2 або 3 точок також буває. Буває, підключають ЗУшку до нас. Ну, як ви розумієте, тут потім ми вже відповісти на це зразу не можемо. Мирні люди страждають. У відповідь на провокації ворога українські бійці здебільшого відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів. На Луганському напрямку противник ввечері і вночі бив з мінометів 82-го калібру по селищам Малинове та Катеринівка. Провокативні обстріли з великокаліберних кулеметів були по наших позиціях у Новотошківському та Новозванівці. А на Луганському напрямку батько одного з бійців 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» передав власний автомобіль для підрозділу. Транспорт потребує ще деяких ремонтних робіт, проте військовослужбовці такій допомозі вдячні. Машину віддав його батько на відновлення для подальшої передачі синові за місцем пробування служби. Машина була відремонтована силами громади Сватівської. Ну, до того, що вона стане вже на впевнений хід, ще треба чимало коштів, бо в неї так добре вкладено. Була вона майже розукомплектована. Світлана Кльосова, Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.
мікрорайоні Варварівка занепокоєні місцеві жителі скаржаться на, з якихось причин, не демонтований під час заміни електроопор дерев'яний стовп. Вже близько 3 років стовп одинак, хитається під час сильного вітру та лякає перехожих. Підточений десятиліттями, зливами, дятлами стовп мали демонтувати під час заміни старої лінії електропередач з дерев'яними опорами на бетонні. Это може повалиться на наш забор, в конце концов. Кто за него тоже будет нам возвращать деньги? На соседский забор. Тут днем стоят машины, дорогие машины. Здесь рядом находится больница. Не дай Бог, он упадет на людей, на машину, на детей. Вже декілька років дерев'яним стовпом цікавляться всі, окрім тих, хто мав його своєчасно демонтувати. Був у нас тут случай, як-то вечором виходимо з жіною во двор, хтось голоса якісь, заглядаємо, виключаємо світ, сидять 2 чоловіка на стовпі. Я кажу, що ви робите? А ми зараз його акуратненько зрежемо, повалимо і уберемо. Тож, в чиї двері стукати? Хто може вирішити проблему? Мы обращались и неоднократно звонили на горячую линию Николаев Обленерго или Обленерго, 0800 там номер. Принимали нашу заявку, 2 раза звонила я, несколько раз мой муж. Все, ну, меры приняты были никаких на данный момент. В спробах отримати коментар від «Миколаївобленерго» наша знімальна група застрягла в замкнутому колі. Близько 10 перенаправлень та передзвонів знадобилося, аби почути хоча б щось змістовне. Що я можу сказати? У нас є єдиний центр, кол-центр. Так. «Обленерго». Що там далі ваш номер телефону? Це телефон прийомний. Взагалі, да, вони повинні були дати номер телефону головного інженера. Хорошо, ви можете дати мені його номер телефону? Городской номер. Так, сейчас, минуточку. Но на данный момент его нету. Главного инженера, они где-то на линии отходят. Хто зна, може в стовпі ті, хто мав його демонтувати, вбачають якусь пам'ятку архітектури або він ювілейний. Та всі знають, що нічого вічного не існує, особливо коли мова йде про деревину. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Як витрачають дотації Євросоюзу у сфері вищої освіти в Польщі, дізнались українські журналісти. Подробиці в сюжеті далі. Попри демографічну кризу, зменшення вдвічі кількості студентів, влада польського міста Ольштин розбудовує Вармінсько-Мазурський університет. Цей університет є ровесником воєводства. Його засновано після впровадження реформи місцевого самоврядування в 1999 році. Університет швидко став центром культури і розвитку одного з найбідніших регіонів Польщі. Завоював авторитет завдяки таким напрямкам, як ветеринарія та геодезія. Візитівкою закладу є лікарня, яка діє при університеті і спеціалізується на нейрохірургії. Спочатку корпуси університету розміщувалися в старих німецьких будівлях, що залишилися з часів колишньої Східної Прусії. Та через кілька років тут розбудували цілий мікрорайон міста – університетське містечко Кортово. Це студентські гуртожитки, клуби, бібліотека, видавництво, кінний завод, стадіони, радіо, дитсадок, лікарня. Вармінсько-Мазурський університет – це ще один приклад успішного застосування коштів із фондів Євросоюзу. Про це нагадує, наприклад, ця інформаційна дошка в бібліотеці. Тут студенти можуть читати електронні книги з інших бібліотек світу, а ще тут пишаються найновішими науковими досягненнями. Наприклад, як за допомогою іржі вилучити запах зі стічних вод, або як здешевити процес вирощування великої рогатої худоби, бо вміють запрограмувати появу молочної чи м'ясної порід. Розбудова університету і академічного містечка триває. Зараз вже маємо найбільшу глядацьку залу у воєводстві. Її обладнано інноваційними технічними засобами. Можемо проводити онлайн-конференції з науковцями з різних країн світу. Окрім того, співпрацюємо з багатьма українськими університетами. На гуманітарному факультеті є українська філологія, але вона поєднана з англійською. Це розширює можливості випускників при працевлаштуванні. Щороку в університетському містечку Кортово проводять одне з найбільших студентських свят Польщі – Кортовіаду. Захід збирає понад 100 тисяч учасників і має офіційний гімн. Його виконує гурт «Еней», випускники університету, брати Петро і Павло Солодухи. Етнічні українці – нащадки переселених у ході операції «Вісла». –
Тетяна Бакуцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. На роялі в 4 роки. Дві жительки Миколаєва стали володарками супер-гран-прі фестивалю «Чорноморське сузір'я талантів». Всеукраїнські концертні змагання відбулись в Скадовську. Жінки стали кращими серед професіоналів в номінації «Інструментальна музика». Ганна та Олена працюють викладачами в одній з миколаївських дитячих шкіл мистецтв. Виступи дуетом для професійних музикантів вже не новина, як і участь у таких масштабних конкурсах та фестивалях. Наш дует существует уже давно, с 94 года. Только как-то так получалось, мы на такую большую сцену выходим уже 2 года подряд. И в нашем арсенале уже есть ну, и международные, и всеукраинские конкурсы. В общем-то, очень интересно, потому что мы ездим в разные города, мы бываем на разных сценах. Плідна праця та постійне вдосконалення своїх музичних навичок принесли свій результат. Майстерно виконана тарантела та композиція Хачатуряна не залишили байдужими жодного члена журі. Я виступала в дуеті місті теж з викладачем нашої школи Диши номер 3 Матвіївка з Комарухова Єленою. От, і ми зайняли найвищу награду супер-гран-прі цього конкурсу. От, це наша перша така висока награда. Та жінки не збираються на цьому зупинятися. Обіцяють підготувати дещо цікаве та незвичне до наступного фестивалю «Зірки Чорного моря», який відбудеться 5 серпня в Залізному порті. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.